Питання до СБУ. Чи вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Ти чого досі не в тюрмі, скотина? Ти 500 украв? Руки забери. Бачите, московська, що робить гнида? Ти $500 на вишках украв і биться лізеш? Не провокуйте, добавте мені хвилину. Добавляю хвилину. Сергій, відійди, я не боюся слова. Я прошу. Я продовжую свій виступ. Це мій стілець, іди звідси. Я продовжую свій виступ. Бачите, яка реакція? Чому? На правду. Кожний недобитки Януковича, які $500 мільйона. Що скотина робить? Ти подивись, що робить. А ну сядь на місце. Я перепрошую. Олег Владимирович, я зупиняю зараз ваш виступ. Я додам ваш час.